Різдвяні свята минули, однак не пройшли без надзвичайних пригод. У оселі 63-річного Ужгородця минулої ночі сталася пожежа. Рятувальники в палаючій квартирі багатоповерхівки виявили господаря та жінку. 30 мешканців будинку евакуювали. Оскільки було дуже сильне задимлення, одні заходилися повідомляти про пожежу і відповідно проводити евакуацію мешканців даного під'їзду, інші ж безпосередньо займалися гасінням пожежі. Коли вони зайшли у квартиру, то фактично в осередку пожежі і в одній з кімнат було виявлено власника і його знайому. На той час чоловік уже втратив свідомість і потребував медичної допомоги. Наразі чоловік перебуває в лікарні з ознаками отруєння чадним газом. Причини загорання поки що встановлюються, зазначають в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом в період різдвяних свят за безпекою закарпатців слідкували більше 450 рятувальників. Довелося їм надвечір 6 січня шукати в горах і заблукалих туристів. Їх знайшли протягом кількох годин. А вже 7 січня до закарпатських рятувальників надійшло повідомлення про зниклого туриста – мешканця Києва. Катаючись на лижах, чоловік заблукав у горах Рахівського району. На пошуки підключили 11 чоловік гірських пошуково-рятувальних відділень, а також 7 добровольців. Пошуково-рятувальні роботи тривали майже добу. Чоловіка також було знайдено в районі гори Близниця. Він медичної допомоги не потребував. Фактично, як самі говорять рятувальники, врятувало його те, що він фактично майже добу знаходився в Русі. Стан чоловіка був задовільний, а тому медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники не втомлюються закликати: будьте обережними та дотримуйтеся правил безпеки.